Доброго дня. Хотілося б привітати майстра фіде Олега Терлецького з міста Львова, з України, учасника третього меморіального турніру пам'яті Юрія Астаховича Привалова, який проходить зараз у Львові. Олеже, будь ласка, розкажи, можливо, хід історії, чи ти пересікався з Юрієм Астаховичем в турнірах, чи грав з ним офіційні партії, можливо, швидкі, бліц? Юрій Астахович – це один з моїх тренерів. Кращий тренерів, я в дитинстві мене тренував, готував до виконання розрядів. Ми з ним грали більше тренування партій. В турнірах ми, на жаль, зустрілися. Я йому дуже вдячний за вклад в мій зріст. Будь ласка, може розкажи так твої враження взагалі про організацію турнірів. Ти взагалі є дуже активний учасник всіх можливих турнірів з нормами, чи то на міжнародного майстра, чи то з нормами майстра спорту України, великих опен-турнірах, які проходять зараз у нас в Україні. Розкажи так два слова про організацію, що тобі подобається, що можливо можна було би змінити, доробити. Організація дуже хороша, все на вищому рівні. Місце гри дуже комфортне, учасники мають змогу відпочивати, є всі умови. Турнір хороший, суперники зібрані дуже, дуже класно. В цілому задоволений всім. Дякую. І скажи, будь ласка, про твої майбутні плани на цей рік, можливо, ти вже знаєш, на 2015 рік, які ти маєш вже календар таких змагань відповідальних? Зараз в мене розпочинається якраз серія п'яти турнірів. Це зараз перший турнір з нами міжнародного майстра програма. І далі? Потім їдемо в Сарни на два дні. Так, Кубка Рівніщини. Це український турнір. Потім турнір з нами майстра спорту міста Лубни. Полтавська область. Так, потім меморіал Василишина. Традиційний турнір у Львові і традиційний кубок Червонограда міжнародного майстра Червонограда. Да. Серія 53. Дуже насичений графік тебе, Олег. Бажаємо тобі успіхів. Впевнений, що в найближчому часі ти досягнеш своєї мрії, виконаєш норматив майстра спорту України. Ну і потрошки великими шажками будеш крокувати до норм на міжнародного майстра. Дякуємо за участь. Дякую.